Вітаю всіх. Сьогодні ми розгрібаємо і розбираємо тести з буклету 2007 року. Перший тест стосується ферментів біохімії. Був введений дитилін. Після припинення наркозу самостійне дихання не відновилось, дефіцит якого ферменту продовжує дію м'язового релаксанту. Продовжує дію м'язового релаксанту псевдохолінестераза. Це фермент, який буде гідролізувати етери холіну до холіну і жирної кислоти. При його дефіциті буде збільшуватись час дії м'язових релаксантів. Далі, людина хворіє на цукровий діабет, супроводжується гіпергликемією понад 7,2 мм, рівень якого білка дозволяє ретроспективно оцінити рівень гемоглобінної глікемії, глюкозильований гемоглобін. Це було у минулих базах, буклетах. У пацієнта 60 років погіршення сприйняття звуків високої частоти, це також вже було у минулих буклетах. І порушення стану якого слухового аналізатора. Висока частота – це основа мембрани, основна мембрана запитки біля овального віконця, а низька частота – біля гелікотреми. У хворого на цукровий діабет з'явився різкий біль в правій стопі. Великий палець стопи чорного кольору, тканини набряклі, осередки відчарування епідермісу, виділення з неприємним запахом. Яка форма некрозу? Це, скоріше за все, набряклі і осередки відчарування, ще й виділення – це гангрена волога. Постраждалому сколотою раною передньої стінки шлунка надається хірургічна допомога, до якого утворення порожнини очеревини потрапив в міст шлунка. Це передшлункова сумка, досить логічно, передня стінка шлунка поранена. І це також було у роботі над помилками 2005-ї, начебто, бази буклету. До клініки надійшла дитина 4 років за знаками тривалого білкового голодування. Причина розвитку набряків – це зниження альбумінів. Альбуміни – це головні білки, які зумовлюють онкотичний тиск плазми крові. Під час розтину трупа, що постраждав на крупозну пневмонію і помер від пневмококового сепсису у правій плевральній порожнині, містилось 900 мл каламутної зеленувато-жовтого кольору рідини. Ну, тобто гною. Листки тьмяні, повнокрові. Назвіть форму запалення в плевральній порожнині. Так, емпієма. Це скупчення гною безпосередньо в плевральній, ну, в порожнинах, так, в плевральній порожнині. У хворого виявлено зниження вмісту іонів магнію, які потрібні для прикріплення рибосом до гранулярної ендоплазматичної сітки. Це призводить до порушення синтезу білка. Який етап біосинтезу порушено? Це також було вже, не пам'ятаю в якому, але порушена трансляція, тобто безпосередньо вже із амінокислот вибудовування білка. При дослідженні сірватки крові хворого виявлено підвищення рівня аланінамінотрансферазу і аспартатамінотрансферазу, які зміни на клітинному рівні можуть призвести до подібної ситуації. Звісно, можуть призвести руйнування клітин, я дещо дупанула. Внаслідок руйнування клітин, наприклад, аспартатамінотрансфераза, вона характерна для інфаркту міокарда, також і трапаніни різні, ну, але саме ферменти ось ці виділяються при руйнуванні клітин. У юнака енерговитрати збільшились з 500 до 2000 кілоджоулів за годину. Що може бути причиною? Фізичне навантаження, розумово прийом їжі, перехід від сну до пороги. Ну, звісно, фізичне навантаження максимально багато забере енергії. У хворого виявлено підвищення активності лактат-дегідрогенази першої, другої, аспартат-амінотрансферази, креатин-фосфокінази. В якому органі вірогідний розвиток патологічного процесу? Це серцевий м'яз. За даними ВОЗ, на малярію щорічно на землі хворіють 250 мільйонів чоловік. Ця хвороба переважно в тропічних, субтропічних областях. Межі її розповсюдження співпадають з ареалами комарів роду Anopheles. Для вивчення локалізації біосинтезу білка в клітинах миші ввели вмічені амінокислоти. Біля яких органел? Біля рибосом, де безпосередньо амінокислоти будуть знаходиться. У регіонах Південної Африки у людей розповсюдження серпопетівно клітинна анемія. Мають серпа внаслідок заміни молекулі амінокислоти глутаміна валін. Чим викликана хвороба? Генна мутація, кросерговин, трансдукція, порушення реалізації генетичної інформації. Генна мутація. Помер при явищах серцево-судинної недостатності, розтин після інфаркту і кардіосклероз, гіпертрофія міокарда, дилатація його порожнин правого шлуночка. Печінка збільшена з гладенькою поверхнею на розрізі повнокровно, темно-червоні крапки, гістологічно повна крів'я, периферичних відділених, гепатоцити в стані жирової дистрофії, описані зміни. Мускатна печінка. Для неї характерна саме ось ці. Вона збільшена, з гладенькою поверхнею, повнокровна, темно-червоні крапки на буруватому фоні тканини. Це для, як мускатний горіх нагадує у розрісі. І також мускатна печінка виникає внаслідок повнокров'я часто. У померлого від хронічної серцевої недостатності виявлено тигрове серце. З боку ендокарду посмугованість. Який процес зумовив патологію? Це вже було жирова паренхіматозна дистрофія.
Під час експерименту подразнюють скелетний м'яз серією електричних імпульсів, який вид буде виникати, якщо кожен наступний надходить у періоді вкорочення попереднього поодинокого м'язового скорочення. Ну, тобто, ось вони зробили, і наступний імпульс також. Тобто, це буде суцільний тетанус. Амоніак є дуже отруйною речовиною, особливо для нервової системи. Яка речовина особливо активну участь бере у знешкодженні амоніаку? Я думаю, глутамінова кислота. Правильно. Хворий чоловік госпіталізований на п'ятий день хвороби з проявами жовтяниці, боли в м'язах, озноб, носові кровотечі. Бактеріолог – темнопольна мікроскопія. Це лептоспіра інтероганс. Біль в м'язах для неї характерна, жовтяниця і кровотечі різні. Поперечний розрив спинного мозку нижче 6-го грудного сегменту. Як наслідок цього зміниться дихання? 6-й грудний сегмент нижче 6-го грудного сегменту. Ну, це вже досить низько, тому я думаю, що суттєво не має змінитись дихання, тому що 6-й грудний сегмент буде вже відповідати більше за органи черевної порожнини. У хворого на 12 годин, через 12 годин після гострого заградинного болю різке підвищення активності аспартат-амінотрансферазі. Це інфаркт міокарда, ми вже про це говорили. Стоїть в кімнаті в легкому одязі, температура плюс 14, вікна зачинені. Яким шляхом вона віддає найбільше тепла? Теплопроведення, теплоконвекція, випаровування, теплорадіація або конвекція. Так, теплорадіація, тобто безпосередньо випромінення, а конвекція буде, якщо вітром на неї діяти, на людину. Жінка 30 років, хворіє близько року, коли вперше з'явився біль у ділянці суглобів, припухлість, почервоніння, ревматоїдний артрит. Зміна якого компоненту? Це колаген. Безпосередньо він буде змінюватись внаслідок ангін, внаслідок дії бета-гемолітичного стрептококу групи А, і буде виникати ось такий аутоімунні процеси з ураженням колагену власного. Хворий з інфекційним мононуклеозом протягом 2 тижнів глюкокортикостероїдні препарати приймав. Наступила ремісія, у нього виникло загострення хронічного тонзиліту. Результат якої дії? Це вже було імунодепресивна дія глюкокортикостероїдів. У собаки подразнювали периферичний відрізок блукаючого нерва на шиї. При цьому такі зміни серцевої діяльності. Блукаючий нерв несе парасимпатичну інервацію, тобто буде збільшення збудливості, зменшення частоти скорочень. Тобто парасимпатика відповідає за зменшення частоти серцевих скорочень, збудливості і так далі. А все це збільшення за це відповідає симпатична нервова система. У результаті виснажуючої м'язової праці у робочого значно зменшилась буферна ємність крові. Надходження якої речовини може бути причиною? Лактат, тому що м'язова праця значна буде перебігати вже при анаеробному гліколізу, коли кров не встигає доходити до м'язів і нести кисень. І внаслідок анаеробного гліколізу утворюється молочна кислота або лактат. Хвора доставлена бригадою швидкої допомоги, стан важкий, свідомість відсутня, аденомія, шкірні покриві сухі, ціаноз, тахікардія, ацетон з рота, глюкоза 20. У сечі 3,5%. Який вірогідний діагноз? Це гіперглікемічна кома. Ну, зрозуміло, в принципі, глюкоза висока. Глікемія – це є рівень глюкози. Жінка 62 роки, скаржиться на частий біль в ділянці грудної клітки і хребта, переломи ребер. Лікар припустив мієломну хворобу, який з лабораторних показників буде мати парапротеїнемія. Для плазмоцитоми або мієломної хвороби характерна саме вона – парапротеїнемія. У новонародженої дитини на пелюшках темні плями, гомогентензивна кислота утворюється, яка, обмін якої речовини порушений. Ось тут я вже не дуже пам'ятаю, начебто метіонін або ж триптофан. Буде триптофан, тирозин. Ось, так. Під час роботи щодо ліквідації наслідків аварії на АЕС робітник одержав дозу опромінення 500 рентген, скаржиться на головний біль на доту запаморочення. Це вже було, буде у перші 10 годин, через перші 10 годин нейтрофільний лейкоцитоз. У підлітка 12 років хворіє на бронхіальну астму, тяжкий напад. Який вид порушення альвеолярної вентиляції має місце? Обструктивний. Тому що виділяється внаслідок дії гістаміну, внаслідок бронхіальної астми. Це реакція Реггі нового типу, коли базофіли дегранулюються внаслідок надходження антигену будь-якої природи. І таким чином гістамін діє на бронхи, на слизову оболонку бронхів, зумовлює їх набряк і значне виділення слизу. Виникає обструкція, тобто перешкоджання проходження цих через альвеоли повітря до капілярів. У жінки, яка тривалий час дотрималась дієти з використанням очищеного рису, виявлений поліневрит, хвороба Бері-Бері. Ну, це тіамін, Б1.
Так, у хворого після видалення жовчного мехура отруднені процеси всмоктування кальція через стінку кишечнику, порушення призначення якого вітаміну буде стимулювати цей процес. Вітамін D3. Ергокальциферол. У населеному пункті зареєстрований спалах гепатиту, який зв'язують з водним фактором, який буде мих викликати. Це гепатит Є. У хворого 43 років погано перетравлюються білки. Аналіз шлункового соку виявив низьку кислотність. Функція яких клітин? Це паріетальні клітини, екзокриноцити. Вони виділяють безпосередньо кислоту хлоридну. До навчального закладу вступив юнак 16 років із сільської місцевості. При плановому проведенні менту виявилося, що у цього юнака вона негативна. Яка найбільш раціональна тактика лікаря? Якщо менту проба негативна, це щеплення БЦЖ. Хворий відзначає часті проноси, особливо при вживанні жирної їжі, схуднення, лабораторні дослідження, наявність стеатореї, тобто жир у калі, кал гіпохолічний, тобто немає пігменту жовчі. Що може бути причиною такого? Це може бути, якщо жовчі не надходять, обтурація жовчних шляхів. Хворий звернувся до лікаря зі скаргами на дисфункцію кишечнику. Лікар констатував симптоми діоденіту ентериту. Під час лабораторного дослідження діагноз лямбліоз, застосування якого препарату показане. Метронідазол, начебто, але я не впевнена. Так. У групи альпіністів на висоті 3000 метрів зроблено аналіз крові. Зниження рівня карбонатної кислоти. Карбонатної вугільної кислоти до 15 мм. Норма 22-26. Який механізм зниження? Гіпервентиляція. При тривалому використанні препарату можуть мати місце остеопороз, ерозія слизової шлунка, гіпокаліємія, затримка натрію води, зменшення кортикотропіну в крові. Який це препарат? Зменшення кортикотропіну, преднізолон, глюкокортикостероїд. До лікарні швидкої допомоги госпіталізований чоловік з явищами колапсу. Для боротьби з гіпотензією лікар вибрав норадреналін, механізм дії препарату, активація. Для того, щоб безпосередньо збільшити артеріальний тиск, вони мають активувати альфа-1 адренорецептори, які безпосередньо знаходяться в судинах. У дитини з підозрою на дифтерію виділена чиста культура і вивчені властивості, типовані для збухтиків дифтерії. Яке ще дослідження необхідно провести? Токсигенні властивості вивчити. У дитини на язиці і слизовій оболонці щік білуваті плями, молоко, що скипілось. Знайдені грампозитивні овальні дріжджоподібні клітини. Це гриби роду кандіда. Хворий після вживання жирної їжі відчуває нудоту, млявість, з'явилися ознаки стеатореї. У крові холестерин 9,2 мм на літр підвищений. Причиною такого стану є нестача в кишечнику. Жовчних кислот. У чоловіка, який тривалий час не вживав з їжею жирів, але отримував достатню кількість вуглеводів і білків, дерматит, погане загоювання ран, ну це вітаміни жиророзчинні, лінолова кислота, вони... Їх не буде, якщо й не буде жирів. Зрозуміло. РНК, що містить вірус імунодефіциту людини, проникла всередину лейкоцита з допомогою ревертази, змусила клітину синтезувати вірусну ДНК. Зворотна транскрипція. Їх називають, до речі, ретровірусами, і препарати проти ВІЛу зараз застосовують антиретровірусні препарати. І ретровірус говорить про те, що він застосовує саме ось цю зворотню транскриптазу, тобто ретро. Повернення, скажімо так. У хворого з частими кровотечами з внутрішніх органів і слизових оболонок виявлені проліни лізин у складі колагенових волокон. Який вітамін порушено гідроксилювання? Вітамін С. У хворого з запаленням легень спостерігається підвищення температури, яка біологічно активна речовина відіграє роль. Інтерлейкін 1. Хворий 27 років закрапало в очі, до складу яких входить пеніцилін, краплі. Через декілька хвилин свербіж тіла, імуноглобулін Є, імуноглобулін G. Відповідає за це. Ну, в основному імуноглобулін Є, звичайно, реагіновий тип, алергічна реакція. У пацієнта це розпечінки. Дослідження з перелічених речовин, що екскретуються з течією, може характеризувати стан антитоксичної функції. Гіпурова кислота. Це вже було в нас в минулих буклетах. У дитини 2 років судоми внаслідок зниження концентрації кальцію в плазмі крові, функція якого ендокринного органу знижена. В плазмі крові зниження кальцію, а збільшує кальцію парадгормон прищитоподібних залоз. У людини частота серцевих скорочень утримується на рівні 40 за хвилину, що є водієм ритму у неї – атріовентрикулярний вузол, водій ритму другого порядку. Хвора з 48 років надійшла до клініки зі скаргами на слабкість, зрадівливість, порушення сну, шкіра і склери жовтого кольору, крові підвищений рівень загального білірубіну і переважання прямого. Кал без жовчі. Сеча темного кольору. Яка жовтяниця має місце? Механічно.
Хворому діагноз встановлено активний вогнищевий туберкульоз легень. Який з препаратів призначити в першу чергу? Ізоніазид. При обстеженні молодого чоловіка в центрі по боротьбі зі СНІДом отримано позитивний результат імуноферментного аналізу з антигенами ВІЛ. Скарги на стан відсутні. Про що може свідчити? Про інфікування ВІЛ. Тому що СНІДу ще немає, так? До лікаря звернулись батьки хлопчика 10 років, у якого відзначали збільшення волосяного покриву на тілі, низький голос, який це зумовлює гормон тестостерон. У хворого, що страждає на важку форму водно-сольового обміну порушення, настала зупинка серця в діастолі. Який найбільш вірогідний механізм зупинки? Гіпо. Гіперкаліємія. Багато калію, гіперполяризація водія ритму. І так далі. Під час дослідження коронарних артерій виявлені атеросклеротичні пляшки з кальцинозом у м'язі дрібні множинні біловаті прошарки сполучної тканини. Процес, який виявлений, це дифузний кардіосклероз. У підлітка радіоактивного опромінення значно постраждала лімфоїдна система на розпад великої кількості лімфоцитів. Відновлення нормальної формули крові можливо завдяки діяльності якої залози. Нормальної формули крові. Лімфоцитів. Тимус. До приймального відділення доставлено чоловіка з різаною раною підошви правої стопи, постраждалого підняття латерального краю стопи. Під час обробки виявлено пошкодження сухожилка м'яза. Який м'яз ушкоджений? Чоловік з різаною раною підошви правої стопи. Обмежене підняття латерального краю стопи. Латеральний край стопи підіймає малогомілковий або довгий малогомілковий м'яз. Так. У хворого, що страждає на серцеву недостатність, спостерігається збільшення печінки набріка нижніх кінців окасцит. Який механізм є провідним утворенні даного набряку? Гідродинамічний, мембраногенний, лімфогенний, колоїдно-осмотичний. У нього серцева недостатність, гідродинаміка порушена. У мужчинам 32 років, високий зріст, гінекомастія, мужчинка, тоді вже жіночий типу волосіння, високий голос, розумова відсталість, безпліддя. Попередній діагноз Клайнфельтера. Що необхідно дослідити для його уточнення? Каріотип. У шахтара виявлено фіброз легень, що супроводжується порушенням альвеолярної вентиляції. Який механізм виникнення цього порушення є провідним? Фіброз легень. Обмеження буде або ж обмеження дихальної поверхні легень. Тобто з сполучною тканиною буде заміщуватись альвеолярно дихальні епітелій дихальний. При дослідженні ізольованого кардіоміоциту встановлено, що він не генерує імпульси збудження автоматично. З якої структури серця отримано кардіоміоцит? Якщо він не генерує імпульси, то це шлуночок, який скорочується. При обстеженні людини встановлено, що хвилинний об'єм серця дорівнює 3500 мл. Систолічний – 50 мл. Яка є частота серцевих скорочень? 3500 на 50 буде 70. З метою встановлення токсигенності виділених від пацієнта збудників дифтерії висіяли на чашку Петрі загаром. Смужки фільтрувального паперу задіяли змочені протидифтерійною сивороткою. Яка це реакція? Реакція, що? Яку імунологічну було виконано? Між окремою смужкою помутнення середовища. Прецепітація Євгенії. Так. У людини вимірюють внутрішньоплевральний тиск. Мінус 7,5 на спокійному. Такий тиск на спокійному вдиху. Жінка 49 років звернулася до лікаря зі скаргами на підвищену втомлюваність та появу задишки під час фізичного навантаження. На ЕКГ ЧСС-50, ПЕК-Ю інтервал подовжений, QRS не змінений, кількість зубців П перевищує кількість комплексів QRS. Який вид аритмії у пацієнтки? Атріовентрикулярна блокада. У хворого з невритом стегнового нерву порушено згинання стегна та розгинання гомілки в колінному суглобі. Згинання стегна і розгинання колінки, гомілки – це чотирьохголовий м'яз. При розтині трупа новонародженого хлопчика виявлені полідактилія, мікроцефалія, незрощення верхньої губи, твердого піднеміння, зробили синдром Патау, сказали. Яка вірогідна причина патології? Трисомія за 13-ю хромосомою. На препараті яєчника забарвленому гедбуна визначається фолікул. Фолікулярною в 1-2 шари мають кубічну форму, яскраво-червоного кольору – це первинний фолікул, це вже було в нас. Після тижневого застосування косметичного засобу розвинулося запалення повік з гіперемією, інфільтрацією і болючістю. Четвертий тип. Клітина цитотоксичність характеризується саме інфільтрацією і виникає на косметичні засоби. Різні оці дерматити, на губні помади і так далі.
Під час огляду хворого визначається різке звуження зіниць, сонливість, різке дихання за типом Чин-Стокса, затримка сечі, сповільнення серцевого ритму, підвищення спинно-мозкових рецепторів, яка речовина викликала отруєння. Якщо це звуження зіниць, це морфін. Хворий знаходиться на обліку в ендокринологічному диспансері з приводу гіпертиреозу. До схуднення, тахікардії, тремтіння приєдналися симптоми гіпоксії. Який механізм роз'єднання окиснення і фосфорилювання? При алергічному дерматиті лікар призначив хворому в складі комплексної терапії H1 гістаміноблокатор. Який препарат? О, так. Хлоротатин хай буде. Так. Ну так, преднізолон, адреналін, клоназепам. У поранену кровотечі із гілок сонної артерії. Для тимчасового припинення кровотечі сонну артерію притиснути до горбка поперечного відростка шийного хребця. Це шостий шийний хребець. Або його також називають сонний, бо там є сонний горбок. Внаслідок аварії у постраждалого виникли сильний біль і набряк передньої поверхні гомілки. Дильне згинання ступні утруднене, функція якого з названих м'язів гомілки постраждала. Передня поверхня гомілки, набряк і дильне згинання утруднене. Мускулюс тібіаліс антеріор. У першому класі була проведена медичне обстеження учнів з метою відбору дітей для ревакцинації туберкульозу, яку з наведених нижче при цьому використали. Ревакцинації, проба яку? Проба манту. В експерименті збільшили проникність мембрани з булевої клітини для іонів калію. До яких змін мембранного потенціалу це призведе? Це вже було, я це розповідала, напевно, в буклеті 2005-го, гіперполяризація. Збільшується вхід іонів калію, тобто ще більше збільшується ця різниця між зовнішнім і внутрішнім середовищем. Тільки через 6 місяців після пологів розвинулась маткова кровотеча. Під час гінекологічного обстеження порожнини матки тканина темно-червоного кольору, множинні порожнини, яка нагадує губку, а типові світлі епітеліальні клітини Ланхаса і гігантські клітини синціотрофобласта. Це говорить про хоріон епітеліому. Синціотрофобласт, клітини Ланхаса. Хворий 42 років висуває скарги на сильне серцебиття, підливість нудоту, порушення зору, тремор рук, підвищення артеріального тиску. 2 роки було встановлено діагноз феохромоцитома, глюкокортикоїди або ж катехоламіни. Катехоламіни, тому що у нього збільшений артеріальний тиск. Феохромоцитома – це пухлина наднирникових залоз. Окрім цього, це вже було в базі 2005-го начебто. Хвора 56 років хворіє на тиреотоксикоз. Який тип гіпоксії може розвинутися у цієї хворої? Це також було, це тканина гіпоксії, або роз'єднується окислення фосфорилювання. Для підвищення спортивних результатів рекомендували застосовувати препарат, що містить карнітин. Знову це було, транспорт жирних кислот до мітохондрій. У хворої симптоми запального процесу сечостатевих шляхів. У мазку, слизової оболонки, великі одноклітинні грушоподібної форми, загострений шип, на задньому кінці тіла велике ядро. Тріхомонас вагіналіс, це також було. У роботі над помилками минулій, 2006 року начебто. У хворого виявлено екстрасистолію на ЕКГ при екстрасистолічному скороченні з відсутність зубець П. Комплекс QRS деформований, є повна компенсаторна пауза, які це екстрасистоли. Якщо відсутній зубець П, не скорочується взагалі перицердя, тобто перицердя і перицердну шлуночкою можна викреслити. Це шлуночкові. У хворого на рак спинки язика виникла сильна кровотеча внаслідок ураження пухлиною дорзальної артерії язика, яку судину повинен перев'язати для зупинки кровотечі. Язикова артерія. В експерименті певним чином зруйнована значна кількість тоборових клітин червоного кісткового мозку, оновлення яких популяції в складі пухкої сполучної тканини буде загальмовано. Якщо тоборові клітини червоного кісткового мозку зруйновані, то будуть в першу чергу страждати також і макрофаги. Макрофаги походять із клітин крові. А ліпосити, пігментні, фібробласти і перицити не з клітин крові. Під час гістологічного дослідження тимуса визначено зменшення частки паренхіматозних елементів залози, збільшення частки жирової спухової сполучної тканини, збагачення її тимусними тільцями – це вікова інволюція. Піднебінний мигдалик – безболісна виразка з гладеньким лакованим дном і рівними хрящоподібної консистенції краями. Запальний інфільтрат – лімфоцитів, плазмоцитів, невеликої кількості нейтрофілів, наявність ендопереваскуліту, яке захворювання. Сифіліс, скоріш за все. У бактеріологічній лабораторії проводиться дослідження м'ясних консервів. Ну, тут знову ж таки на токсин ботуліну. На ботулін токсин ботулізму. Це реакція нейтралізації. Після операційної кровотечі 6-річній дитині рекомендовано приймати вікасол. Які посттрансляційні зміни факторів згортання крові активуються під впливом вікасолу?
під впливом фікасолу, фосфорилювання, карбоксилювання, глутамінової кислоти. Хай буде це. Так. У чоловіка 33 років внаслідок спинномозкової травми порушена больова і температурна чутливість, обумовлена пошкодженням таких відхідних шляхів. Ага. Больова і температурна чутливість, якими шляхами йде? Спинотоламічні – ні. Медіальні, спинокортикальні. Задній спинномозочковий можна викреслювати. До мозочку йде не те. Спинотоламікус – можливо. Латеральний спинокортикальний, передній спинномозочковий викреслюємо. Одне з трьох. Больова і температурна чутливість. Хай буде спинотоламічний, так. Саме за біль відповідає таламус і температуру, бачите? У хворого для обробки опікової поверхні шкіри було використано препарат, антисептичні властивості якого вільним киснем. Це каліопермангонат. Кислота борна, натрію гідрокарбонат. Хлоргексидин? Ні. У дитини 2 років після грипу скарги на біль в вусі. Лікар виявив зниження слуху і запалення середнього вуха. Яким шляхом інфекція потрапила до середнього вуха? Після грипу. Після грипу, тобто була в носоглотці спочатку інфекція через слухову трубу. При мікроскопічному дослідженні оперативно видаленого апендикса відзначався набряк, дифузна нейтрофільна інфільтрація стінки з некрозом, наявність дефекту слизової з ураженням її м'язової пластинки. Яка форма апендиктомно виразкова? Вибачаюсь, флегмонозна – це якщо б тільки некроз, але ще є і ураження м'язової пластинки, і дефект слизової. Тому я це трохи перечитала. У жінки 39 років під час операції видалена збільшена в розмірах маткова труба і частина яєчника з великою кістою. При гістологічному дослідженні стінки труби виявлені децидуальні клітини ворсину харіону. Вірогідний діагноз. Так, маткова труба з великою кістою і частина яєчника. При гістологічному стінки децидуальні клітини ворсини харіону. Трубна вагітність. У хлопчика 4 років після перенесеного важкого вірусного гепатиту має місце блювання, втрата свідомості і судоми. У крові гіперамоніемія. Порушення якого біохімічного процесу? Ну, знешкодження аміаку, звичайно, в печінці. У хворого виявлена гіперкаліемія і гіпонатріємія. Знижена секреція якого гормону буде тут присутня? Гіпонатріємія, альдостерон. Або альдостерон збільшує реабсорбцію натрію і виведення калію. Якщо його знизить, якщо знижена його секреція, то навпаки буде багато натрію, але мало багато калію, але мало натрію в крові. При напрямому гістогенезі кісткової тканини трубчастих кісток між епіфізарним і діафізарним центрами окостеніння утворюється пластинка. Як називається? Метафізарна пластинка. Хвора зайшла до інфекційного відділення, зайшла з високою температурою. Менінгіальні симптоми. Проведено спинномозкову пункцію. Де її проведено? В субарахноїдальному просторі. Там і синтезується ліквор. У хворого не розгинається колінний суглоб, відсутній колінний рефлекс. Порушена чутливість шкіри на передній поверхні стегна. Який нерв уражений? Затульний – це вверху більше, верхній сідничний – це також не те. Великий малогомілковий, нижній сідничний – стегновий нерв. На електронній мікрофотографії фрагменту нирки представлена приносна артеріола, у якій під ендотелієм видно великі клітини, які мають секреторні гранули. Які це клітини? Юкста гломерулярні, вибачаюсь. Ну, сказали, що є приносна артеріола, а вона є в нефроні безпосередньо, і в нефроні також є секреторні клітини, оці великі юкстагломерулярні, які будуть реагувати на тиск, і якщо його буде мало, тиску крові, вони будуть викидувати ренін, який буде потім в ангіотензин 1, ангіотензин 2 перетворюватись, і кінцева його форма буде впливати на артеріальний тиск. У чоловіка з видаленою ниркою були виявлені симптоми анемії. Яка? Чому? Тому що знижується синтез еритропоєтинів. Нирки також приймають в цьому участь. Хворий, вибачаюсь, потрапив до лікарні зі скаргами на біль за грудиною, ятугу, патологічні зміни в задній міжсонечковій гільці правої вінцевої артерії. Яка ділянка серця уражена? Задня стінка правого і лівого шлуночків. Після проведення туберкулінової проби, проба менту у дитини, через 48 годин утворилась папула. Який механізм? Клітина – це цитотоксичність. У новонародженого під час огляду зовнішніх статевих органів розщілення сечівника на нижній поверхні – гіпосподія. У мешканців території з холодним кліматом в крові збільшений вміст гормону, що має пристосувальне терморегуляторне значення. Який це гормон? Тироксин. Порушення техніки безпеки, отруєння сулемою, хлористарту. Через 2 дні добовий діурез 620 мл.
У хворого головний біль, блювання, судоми, задишка, в легенях, вологі, хрипи. Яка патологія має місце? Хронічна ниркова недостатність. Якщо у нього головний біль, блювання, судоми, задишка і вологі, хрипи в легенях, то це гостра ниркова недостатність. У новонародженої з пілоростенозом часте блювання, що супроводжується апатією, слабкістю, підвищенням тонусу, інколи судомою. Яка форма порушення кислотно-основного стану? Якщо в нього пілоростеноз і часте блювання, то це метаболічний негазовий алкалоз. Тобто виділяється, це вже я казала, виділяється хлорідна кислота, тому зміщується кислотно-основний стан у лужну сторону з блюванням. При декарбоксилюванні глутамату в СНС утворюється медіатор гальмування. Гамма-аміномасляна кислота. Під час катаболізму гістатину утворюється біогенний амін, що має потужну судинно-розширювальну дію, це гістамін. При утилізації рахітонової кислоти за циклооксигеназним шляхом утворюються біологічно активні речовини, які простагландини. Внаслідок руйнування певних структур стовбуру мозку тварина втратила орієнтувальні рефлекси. Це медіальні ядра, ні, це чотиригоркова структура. Вона відповідальна за орієнтувальні рефлекси. Молодий чоловік звернувся до лікарні зі скаргами на порушення сечовпускання під час обстеження зовнішніх статевих органів. Сечівник розплющений зверху і сеча витікає через цей отвір. Епіспадія. Хворий скаржиться на біль в ділянці печінки при дослідженні жовчі, отриманої під час доодинального зондування. Жовтуваті яйця овальної форми, звужені до полюсів. На кінці одного полюсу знаходиться кришечка. Розмір яєць найменший серед яєць всіх гельмінтів. Ось ця кришечка – це опістрохоз. У хворого з дизентерією при колоноскопії виявлено, що сазова оболонка товстої кишки гіперемована, набрякла, поверхня вкрита сіро-зеленими плівками. Морфологічна форма дизентерійного коліта. Якщо сазова оболонка гіперемована, набрякла і вкрита плівками, це фібринозний. У хворого через добу після апендектомії в крові визначається нейтрофільний лейкоцитоз із регенеративним сувом. Який механізм розвитку лейкоцитозу? Посилення лейкопезу. У хірурга після проведення тривалої операції підвищився артеріальний тиск. Які зміни гуморальної регуляції можуть бути причиною підвищення артеріального тиску в даному випадку? Зміни. Активація симпатоадреналової системи, якщо тривала операція. Ну, в принципі, так. Або ультра-альдостерон-ангіотензивна система. Симпатоадреналова. Ну, зрозуміла, операція, хірург нервує. Хворому внутрішньовенно ввели гіпертонічний розчин глюкози. Це підсилить рух води із клітин до міжклітинної рідини. У чоловіка 36 років черепно-мозкова травма. Дихання слабке, пульс неткопотівний, рефлекси відсутні. Який шлях введення пірацетама доцільний у даному випадку? Внутрішньовенний. Дитина скаржиться на загальну слабкість, відсутність апетиту, неспокійний сон, свербіж у періанальній ділянці. А аналіз для точного діагнозу – це зі скоб з періанальних складок на ентеробіоз або на гострик, їх ще називають. У хворого опікова хвороба ускладнилась ДВЦ-синдромом. Яку стадію можна запідозрити, якщо відомо, що кров хворого згортається менше, ніж за 3 хвилини? Гіперкоагуляція. На практичному занятті студенти вивчали забарвлений мозок крові, миші з бактеріями, фагоцитованими лейкоцитами. Яка органела клітини завершує перетравлення цих бактерій? Лізосоми, які мають ферменти. Жінка 55 років звернулася зі скаргами на тривалі циклічні маткові кровотечі протягом року. Слабкість запаморочення, блідість, зниження гемоглобіну, еритроцитів, колірного показника. Так, це у нас хронічна постгеморагічна анемія. У пацієнта, за даними аудіометрії, виявлено порушення сприйняття звуків середньої частоти. Середня частина завитки. Хворий на бронхіальну астму не повідомив, що у нього бувають напади стенокардії. Це ізодрин. Ми це розбирали в 2006 році в роботі над помилками. Хворий на хронічну серцеву недостатність приймав дигоксин на певному етапі симптоми перед дозуванням. Яке явище в основі цього ускладнення? Тут відбувається матеріальна кумуляція дигоксину і його збільшення ефектів внаслідок того, що не виводиться так швидко, як би хотілося. Хворий, що лікувався з приводу неврозу сибазоном, скаржиться на зубний біль. Призначить знеболювальний засіб у дозі менше потенціювання, це вже було. В крові дитини виявлено високий міст галактози, концентрація глюкози знижена. Катаракта, розумова відсталість, галактоземія. З урахуванням клінічної картини призначено піридоксальфосфат. Для корекції яких процесів рекомендований цей препарат? Піридоксальфосфат.
трансамінування і декарбоксилювання амінокислот. Під час операції у пацієнта видалено частину легені, яка вентилюється бронхом третього порядку – це сегмент легені. Хворий з клінічними ознаками імунодефіциту проведено імунологічне дослідження. Виявлено значне зниження кількості клітин, що утворюють розетки з еритроцитами барана, який висновок слід зробити на основі даних аналізу. Клітини, які утворюють розетки з еритроцитами барана – це Т-лімфоцити. Зниження рівня Т-лімфоцитів. У жінки з третьою резус-негативною групою крові народилась дитина з другою групою крові. У дитини гемолітична хвороба новонародженого внаслідок резус-конфлікту. Яка група крові за системою АБ0 і резус-належність можливі в батька? Угу. Тобто маємо жінку третя група крові, значить інший ген не нульовий. Резус-негативна. Але для того, щоб у неї була з дитиною резус-конфлікт, у дитини має бути резус-позитивна. Плюс у дитини група крові друга. А. Нуль, так? Тобто вона забрала відсюди, а відсюди забрала... Тобто у батька резус-позитивна кров має бути. І при цьому вона має бути друга, резус-позитивна. У жінки 45 років хвороба Яценко-Кушинга, стероїдний діабет, при біохімічному дослідженні гіперглікомія, гіпохлоремія, який з процесів активується в першу чергу. Глюконеогенез. При розтині тіла померлого в ділянці першого сегменту виявлено округлий утвір діаметром 5 см з контурами чіткими тонким прошарком сполучної тканини, білими крихкими масами. Форма вторинного туберкульозу. Туберкулома. У хворого на гострий міокардит з'явились клінічні ознаки кардіогенного шоку, який з вказаних нижче патогенетичних механізмів є провинним розвитком шоку. Зниження насосної функції серця. У хворого з гострою нирковою недостатністю на шостий день проведення терапевтичних заходів виникла поліурія, чим зумовлене зростання діурезу на початку поліуричної стадії гострої ниркової недостатності. Відновлення фільтрації нефрон. У хворого спостерігається порушення зору, гемеролапія. Який вітамінний препарат вживати? Ретинол. Вітамін А. До клініки госпіталізована дитина першого року життя з ознаками ураження м'язів. Виявлений дефіцит карнітину, транспорт жирних кислот до мітохондрій. У дитини спостерігається запізніле прорізування зубів, порушення порядку прорізування. Мікроскопічна нерівновірна мінералізація. Так, ранній рахіт. Під час обстеження виявлено абсцес крило-піднебінної ямки. Куди може розповсюджуватись інфекція? Крило-піднебінна ямка. В орбіту. При мікроскопічному дослідженні нирок померлої від ниркової недостатності жінки в клубочках виявлено проліферація нефротелію капсули, подоцитів, макрофагів з утворенням півмісяців. Це гломерулонефрит, але він гострий чи хронічний? Так, некроз, фібриної також гіліноз. Трофія, фіброзострома, недостатність від ниркової недостатності. Підгострий. Не гострий, не хронічний, він підгострий. У хворого після видалення зуба стійкий біль за грудиною після сублінгвального вживання біль за грудиною зник, але з хворої поскаржився на головний біль і запалморочення. Нітрогліцерин. До щелепно-лицевого відділення надійшов хворий з переломом нижньої щелепи. Було вирішено з'єднання кісток хірургічним методом фірулярні посмикування після введення. Це дитилін. При розтині тіла померлого 56 років в правій скроневій часті головного мозку знайдено великий осередок сірої речовини кашицеподібної консистенції. Так, обвинувачення жлудинного, це ішемічний інсульт. При нестачі вітаміну А відбувається порушення сутінкового зору, клітини, яким належить означення фоторецепторна функція. Сутінковий зір – це палички. Років під час гоління зрізав гнійник. Через 2 роки доби доставлений з діагнозом запалення оболонок головного мозку. Емісарія мастоїди. Клітини чоловічих статевих залоз починають продукувати статевий гормон тестостерон, який обумовлює появу вторинних статевих ознак. Які клітини статевих залоз продукують цей гормон? Це начебто клітини Лейдіга або Сертолі. Клітини Лейдіга.
Ізольована клітина серця людини автоматично генерує імпульси 60 разів за хвилину синоатріальний вузол. При обстеженні пацієнта сильний врівноважений нервний тип вищої нервової діяльності за Павловим. Це флегматик, скоріш за все. У хворого проговили в задню центральну звивину, до порушення якого виду чутливості – шкірна і пропріоцептивна. У 60-річного пацієнта виявлена гіпергликемія, глюкозурія. Лікування – препарат для приймання всередину. Який це препарат? Глібенкламід. Сахаролітик. У людини, що виконувала важку фізичну роботу в умовах підвищеної температури навколишнього середовища, змінилась кількість білків плазми крові. Що саме має місце у даному випадку? Важка фізична робота в умовах підвищеної температури. Це відносна гіперпротеїнемія внаслідок втрати спотом рідини. У піддослідного щура з паралічем кінцівки спостерігається зникнення сухожилкових і шкірних рефлексів, зниження м'язового тонусу, зберігається здатність м'язів ураженої кінцівки відповідати збудженням на пряму дію постійного струму. Який тип паралічу? В'ялий периферичний. Ліквідатора аварії на АЕС, яка отримала опромінення, стали турбувати блювання, яке виникає несподівано. Який препарат призначити хворому? Блювання несподівано – це метоклопромід, центральний протиблювальний препарат. У хворого з гострим циститом під час дослідження сечі виявили лейкоцити, грам-негативні палички. При посіві колонії слизового характеру утворювали зелений розчинний пігмент – псевдомонас ерогіноза. Чоловік 45 років звернувся до лікаря з приводу бляшкоподібного утвору на шиї. В іоптаті шкіри гістологічно виявлені пухлинні клітини гніздами, мають круглу і овальну форму з вузьким ободком базофільної цитоплазми, схожі на клітини базального шару епідермісу – базальому. У чоловіка біль, набряк, почервоніння шкіри в передній верхній частині стегна великого пальця стопи, які лімфатичні вузли нижньої кінцівки відреагували на запальний процес. Біль, набряк і почервоніння у передній верхній частині стегна – поверхневі пахвині. Чоловіка після черепно-мозкової травми – правобічна косоокість, що сходиться, пошкодження якого черепно-мозкового нерва призвело до таких наслідків. Косоокість, яка сходиться, тоді це відвідний абдуценс нерв пошкоджено. При проникаючому пораненні передньої черевної стінки реновий канал пройшов над малою кривиною шлунка, яке утворення очеревини пошкоджене. Метод гепатогастрику. Це щось дурненьке стало. У короля перерізали нерв, що інервує праве вухо, і видалили правий верхній шийний симпатичний вузол. Одразу після операції провели вимірювання температури шкіри вух. Виявилось, що шкіра вуха кролика на боці денервації на 5 градусів вище, ніж на протилежному інтактному боці, що є вірогідною причиною цього. Видали правий верхній шийний симпатичний вузол і провели вимірювання температури після цього. Так, артеріальна гіперемія обумовлена метаболічними, реактивно-артеріальною нейропаралітичного типу. Нейропаралітичного типу, тому що симпатична денервація відбулася, симпатичний шийний вузол був видалений і симпатична інформація, яка безпосередньо має звужувати судини, не надходить. Тому відбувається такий параліч за цією ознакою. Після тривалого прийому преднізолону з'явився спастичний біль скелетних м'язів внаслідок розвитку гіпокаліомії. Який препарат використати для корекції? Це панангін було вже. Хлопчик 7 років, об'єктивно гіперемований фон шкіри, дрібнокрапчастий рожевий висип, носогубний трикутник блідий, це скарлатина. Пацієнт скаржиться на сухість шкіри голови, свербі, шламкість, випадіння волосся. Встановлений діагноз – це барея. Порушення діяльності яких клітин? Це клітини сальних залоз. У хірургічному відділенні лікарні виник спалах госпітальної інфекції, проявляється в частому нагноєнні після операційних ран. Був виділений золотистий стафілокок, яке дослідження для виявлення джерела збудника серед персоналу. Треба провести фаготипування. Внаслідок короткочасного фізичного навантаження у людини рефлекторно зросла частота серцевих скорочень і системний артеріальний тиск, активація яких рецепторів зумовила реалізацію пресерної реакції в цьому випадку. Пропріорецептори працюючих м'язів. В експерименті подразнює скелетний м'яз серією електричних імпульсів, який вид буде виникати, якщо кожний наступний імпульс припадає на період розслаблення по один. Це зубчастий тетанус. Ми завершили з вами тести 2007 року, у нас виявилось 159 вірних відповідей, тобто 39 у нас вноситься на роботу над помилками. Дякую за увагу, до наступних відео.